Бельгійська кішка – пухнаста, товстенька тваринка з коротесенькими лапками. Її круглі оченята нагадують гудзики, а носик маленький, як кнопочка. Ласкавий і дуже волелюбний перс обожнює проводити час поруч із господарями, вимагаючи, щоб його постійно гладили. Персидські котики грайливі, хоча іноді не проти подовгу спати або просто полежати в затишному куточку. Тваринки цієї породи обожнюють дітей і з великим задоволенням стануть учасником ігрищ, піднімаючи настрій своїми трюками. Персидські котики не полюбляють гуляти на вулиці, хоча при нагоді із задоволенням потопчуться своїми товстенькими лапками по траві в парку.